Село Тарасівка, 3000 населення, дітей дошкільного віку майже 400. Тамтешні б'ють на сполох, адже у населеному пункті нема садочка. Не є на садочка, в нас є садочок на бумагах. Я чую, люди кажуть, що це садочок, є люди, які роблять тому садочку, числяться, але садочка не є. Мої внуки ніде не ходять, бо немає ні садика, нічого, а требується, щоб для села садик і все. Добре, аби був у селі садочок, для села аби був. Ми всі хочемо, аби був не що одному лише треба, двома всім треба, аби був, бо усіх є діти. На базі сільських ЗОШ відкрили для дошкільнят 3 групи короткотривалого перебування, у яких вони проводять до 1,5 години. І дуже би треба підготовку, особливо для школи, бо підготовка такої, як тепер, що при школі, там, що там на пару годин вони їх обирають, то не підготовка, а учні зовсім не підготовлені. Виявляється, садочок у селі таки є, але він багато років вже не функціонує, бо будівля стара і перебуває в аварійному стані. Наразі проєкт реконструкції ДНЗ уже розроблений і передбачає 4 групи у 2-поверховій будівлі. Ми навіть із своїх коштів власних ми не маємо заплатити організації, яка виготовляє проєкт архітектурі, ми не маємо ні одної копійки, ми не могли заплатити. Значить, це все лише подачки, бо то від районної ради. От звертаємося з листом, що будь ласка, дайте нам. От дали нам 50 тисяч, котрі заплачені, перша стадія заплачена підрядною організацією, яка виготовляє нам проєкт. Ще стільки ж треба на оплату експертизи, дозволів, висновків та інших процедурних етапів. Село дотаційне, тому грошей у місцевій скарбничці не вистачає. До кінця року районна влада обіцяла допомогти принаймні закрити питання з проєктно-кошторисною документацією. Та де взяти гроші, а це понад 5 мільйонів гривень, на саму реконструкцію питання наразі відкрите.